зв'язку. Спасибі ще раз. Володимир Бугров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Володимире, дякую, що ви з нами. Я розумію, що день складний у всіх нас і у вас особливо. Що зараз з університетом? Можете мені описати? Сьогодні вранці вибухом ракети у центрі на перехресті вулиці Володимирської, бульвару Шевченка, оперативом парку, зазнали ушкоджень 4 наших споруди. Це жовтий корпус Інституту філології на бульвару Шевченка, 14, найбільше постраждав, тому що він поряд з епіцентром вибуху, який був на перехресті. Також це бібліотека, наукова бібліотека університету імені Михайла Максимовича на вулиці Володимирській, 58, і там досить серйозні теж ураження, особливо прикро, що ось так, на цьому відео ми бачимо жовтий корпус, а в цей бік, коли повертається камера, ось зараз ще трішки, це поряд тут і буде споруда, ось вона видна навскоси, це споруда біля лікарні, споруда бібліотеки Максимовича, там, на жаль, постраждав дуже сильно відділ стародруків. Самі книги, на щастя, цілі, але вікна повністю винесені, двері і таке інше. Також в червоному корпусі, це вулиця Володимирська, 60, винесло на другому, третьому поверхах фасаду і того боку, який до бібліотеки Максимовича, винесло багато вікон і практично кругом двері вибуховою хвилею повиривало і пошкодило. І також, що дивно для нас, але позаду за нашим червоним корпусом є корпус хімічного факультету, він фактично мав би бути недосяжним, але вибухова хвиля була такої потужності, що зачепила п'ятий поверх і цього будинку. Ми порахували, це понад 500 вікон у всіх корпусах і досить багато інших приладдя, такого як двері, такого як в жовтому корпусі, винесло підвісні сталі, винесло на цю сторону, що виходить до пам'ятника Грушевському, дуже багато пошкоджено меблів, техніки і таке інше. Це досить прикро, але на щастя ми дякуємо долі, дякуємо дійсно чи Богу, так, що ніхто не ушкоджений з наших працівників. Дуже невеличка контузія була в двох працівників в Інституті філології. Лікарі його глянули і навіть не шпиталізували, бо цьому не було потреби. Скажіть, будь ласка, в якому режимі далі буде працювати університет? Чи визначилися ви вже з цим? Що ви кажете студентам? Безперечно, нам пощастило, що в Інституті філології студенти-викладачі працювали дистанційно. В червоному корпусі була навчальною друга зміна з 13-ї години, тому там були тільки співробітники, які організовано відвідали бомбосховище. І тому, власне кажучи, в нас не було таких більше жертв. Ми перейшли на цей тиждень повністю на навчання з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, тобто занять в аудиторіях не буде. Ну, а далі будемо бачити відповідно до безпекових обставин. Чи правильна в мене інформація, що саме кафедру російської філології, ну, вона зазнала от таких от пошкоджень, і в соцмережах знову ж таки почали писати, що там на одному з будинків був барельєф Булгакова, тобто цілять фактично в душу руської культури. Угу. Безперечно, маєте рацію. Ну, барельєфа Булгакова немає вже декілька місяців. Я про це вже писав. А так, це кафедра, колишня кафедра російської філології. Вона була перейменована навесні в кафедру східнослов'янських філологічних студій, тому що до східних слов'ян відноситься не лише російська мова. Так? І дійсно, ось на цій фотографії ми бачимо, бо це аудиторія номер 62, жовтого корпусу, вона майже біля кута, і так, там було досить суттєві пошкодження. На жаль, як і поряд в культурному центрі, як і на кафедрі тюркології, точніше, в центрі кримсько-татарської мови літератури і в багатьох інших. Так, це такий виклик долі, що ця кафедра постраждала від
рашистських загарбників. Знаєте, я думала про пам'ятник Тараса Шевченка, який дивиться на червоний корпус університету. Він зараз обкладений мішками там з піском і так завуалю, ну, захищений, так би мовити. Знаєте, таке філософський напрямок розмови. Україна має захищати своє, так, от, з усієнької сили, навіть такими способами. Безперечно. Ви знаєте, я хочу сказати, що університет з 24 лютого ані на день не припиняв свою роботу, і ви можете побачити, чи наші глядачі, як 9 березня громада університету в кількості тих, хто зміг добратися, 30 чи трошки більше осіб, наприклад, наша фотограф йшла пішки із Троєщини для того, щоб бути на цій церемонії. Але ми покладали квіти до Тараса. Він був ще не захищений, потім його обклали мішками, а потім зверху ось цим захисним укриттям. Але точнісінько таким самісіньким укриттям і обклали пам'ятник Михайлу Грушевському, ось там, де цей вибух, на розі Володимирської і бульвара Шевченка. І можемо подякувати тим, хто це зробив, комунальникам, волонтерам, нашим працівникам, тому що це врятувало пам'ятник Грушевському, і віримо, що і наш Тарас теж з нами і дивиться на нас зі свого сховку, дивиться і зичить на перемоги. Знаєте, стосовно локації вибуху, українці все-таки така унікальна нація. Навіть такі трагічні події змушують нас жартувати. Щодо будинку вчителя я прочитала два таких от влучних жарти. Один із них, що росіяни користуються картами 1919 року і думають, що це Верховна Рада у нас, там Національна Рада, знаєте, коли вона там розміщувалася. А другий жарт, що саме в цьому будинку знімали нібито Верховну Раду у фільмі «Слуга народу». Тобто в них така картинка в голові складається. Як ви вважаєте? От ви як... Про друге знаю, а перше, мабуть, що так дійсно. І бачите, іронія долі для рашистів, те, що так, скло на куполі будинку учителя колишньої Центральної Ради не встояло, але металевий каркас такий, як українці, так, от метал, на це встояв, і ми обов'язково відбудуємо все це. Як ви оцінюєте настрої українців зараз? Ми дуже довго нарікали, що ми така зросійщена нація, що патріотів мало. А зараз в день вибуху мільйони донатів на Збройні Сили України за один день тільки, тому що люди розлючені. Оця хвиля патріотизму, вона вже захлинула, залила Україну чи ні? Ви знаєте, ну, тут як синусоїда в математиці, так, але я хотів би наголосити найголовніше. Росіяни дійсно в силу своєго зверхності чи чогось іншого не розуміють, з ким вони мають справу, бо, приміром, в мене російське прізвище, мій батько був дійсно етнічний росіянин з Росії, але я галичанин з Тернопільщини, є таке місто Бучать. І це часто збиває з пантелику тих, хто думаю, що я буду просувати, можливо, на російські наративи, але я галичанин, і для мене рідна українська мова і в паспорті навіть радянському було. Тому вони часто плутають, і я абсолютно переконаний, що ми переможемо саме через те, що загадкова не російська душа за Достоєвським чи там за кимось ще, а загадковими є українці, тому що вони ніколи нікому не здавалися. Ніде, ні в російській, ні імперії, ні в турецькому султанаті, там так, ні в порті, ні в Австро-Угорській імперії. Українці завжди були самі по собі, і саме тому, мабуть, українці освоїли Канаду і Аргентину, так, чого не міг багато хто зробити. І ось я переконаний, що хвиля патріотизму, вона може тільки трішечки десь щухати. Тому що ми, ну, теж завжди вважаємо, що треба і по господарці щось зробити, і погаздувати. Але ось такі виклики, вони згуртовують, і я переконаний, що ми обов'язково переможемо і відбудуємо все, що пошкодили ці нелюди. Головне, що найбільша прикрість, що при цьому гинуть талановиті люди, які, власне кажучи,
могли би багато чого корисного зробити. Я бачу, що вам там пишуть повідомлення, але я вас все-таки потримаю ще трішечки в ефірі. От ви сказали, унікальна нація, особлива нація, виокремлена нація, українці. Чому тоді Нобелівську премію миру дають росіянам меморіал, українцям Центр громадських свобод і білорусам? Навіщо нас на тому світовому рівні знову єднають в три братніх народи? В лапках зараз про це кажу. Бачите, тут я маю майже точну відповідь, тому що так сталося, що я є членом правління фонду Івана Франка, який вже от 6 років поспіль присуджує громадську премію, причому в хорошому грошовому вимірі, бо ми з благодійників її отримуємо, так, збираємось на Big Idea і на спільнокошті і таке інше. І ось в один із моментів ми зіткнулися з ситуацією, що премія імені Івана Франка за україністику, за соцгум, як ми кажемо, соціально-гуманітарні дослідження, вона не зрозуміла для європейських колег, тому що для них все, що стосується Східної Європи, це от та таємнича російська душа. Тобто, навіть якщо взяти кафедри україністики чи українознавства на ту ж Польщу, яка здавалося би до нас найближче, є єдина така кафедра в Ягеллонському університеті і невеличке відділення в Варшавському університеті. Тоді як вся славістика асоціювалася виключно з русистикою і, відповідно, русський мір, це були наративи, які серйозно просувалися. Тому ми повинні дуже багато зробити для того, щоб не лише фізично, не лише юридично, але ідеологічно відокремитися від ось цього сусіда. І щоб особливо в старій Європі, а Нобелівський комітет – це стара Європа, так все ж, щоб Нобелівський комітет теж розумів, що нас ставити на одні шальки терезів не варто. Я з великою повагою ставлюся до товариства «Меморіал», тому що в 80-ті роки саме товариство «Меморіал» розпочало воювати, як кажуть, от сталінізмом, правозахисна діяльність і політика пам'яті. Але ви маєте рацію, сьогодні абсолютно неможливо нас нічим поєднувати. І, як на мене, рішення Нобелівського комітету – це є радше такий староєвропейський підхід. Толерантності такої, так? Знаєте, чи варто було Україні відмовитися від Нобелівської премії? Тому що тут, знову ж таки, дискусії, що це ж вперше нам такий привілей. Не треба, ні? От абсолютно не згоден, що відмовлятись. Ну, власне кажучи, бачите, я не випадково говорив, звідки я родом, тому що там стоїть пам'ятник Нобелівському лауреату з літератури Шмелю Йосипу Агнону Чачкесу, який уродженець з міста Бучич на Тернопілі, але отримав премію, і коли вже був мешканцем, громадянином Ізраїлю. Ми пам'ятаємо про Саймона Семена Кузнеця, там Ілю Мечникова, так, і багатьох інших. Але тут ситуація яка? Як на мене, відмовлятися, це було би якраз зайвою розкішу. Тут треба зціпити зуби, що і робить наша випускниця Олександра Матвійчук, вона випускниця юридичного факультету університету Шевченка, сіпати зуби, йти на Нобелівську церемонію чи на всі супутні заходи і пояснювати, що Україна – це не Росія, як колись писав в своїй книжці Леонід Кучма в назві, так, і говорити про ці злочини. Я наведу дуже простий приклад. Цього року випускниця Мехмат факультету нашого університету Марина В'язовська отримала премію Філдса. Це одна з найвищих нагород в математиці, прирівняна до Нобелівської. І ось церемонію вручення цієї нагороди, яка ледь не зірвалася, бо росіяни торпедували, і ми докладали величезних зусиль, бо конгрес математичний раз на 4 роки, вона присвятила, пані Марина присвятила в тому числі показу війни в Україні і трагічної гибелі Юлії Здановської. Це молода математикиня, випускниця нашого бакалаврату, нашого фізмат-ліцею, переможниця Європейської математичної олімпіади для дівчат, волонтерка, яка в Харкові в березні загинула. І ось на церемонії вручення премії Філдса на весь світ, а математики – це цілий світ, було показано цю чарівну, розумну, талановиту дитину, яку вбили росіяни.
І після цього, коли було обговорення про вулиці Києва, то біля 100 професорів всесвітньо відомих, серед них близько 20 лауреатів премії Філдса і 20 Абеля, це друга премія в математиці, підписали звернення до України на вшанування пам'яті Юлії Здановської, а на її честь в Масачусетському технологічному читається зараз відповідний курс і проводиться Олімпіада. Тому, як на мене, Нобелівку треба теж використати саме для того, щоб показати цілому світу. Україна не Росія. Раз ми вже з вами зачепили наукову тему, от такий який напрямок мене цікавить? Я бачу, що здебільшого наукова спільнота російська підтримує політику Путіна. Тобто, фактично, вони публічно не виступають, не протестують. Ті, хто не підтримує, вже давно виїхали з Росії, залишивши цю країну позаду. Зараз же фактично для цих науковців у Росії закритий світ науки повністю. Тобто вони не мають доступу до ресурсу, до конференцій, до англомовних різних комунікаційних майданчиків, до різних конкурсів і так далі. Чому вони це роблять? Це ж, ну, по суті, це високоосвічена прошарок російського населення. Вони не розуміють, що вони пиляють гілку, на якій самі сидять, чи нам взагалі не треба паритися, вибачте за це слово, з приводу російської науки зараз? Ви знаєте, я думаю, що от є такий відомий, безперечно, вам, і був нещодавно, мені здається, на вашому каналі, журналіст Пітер Помиранцев. Так? Вихідець, його батьки ще німці вихідці, так, він був журналістом на BBC, і на початку нульових років він працював на одному з російських каналів, і в своїй книзі про правду і неправду він описав ситуацію приходу, коли прийшов до влади Путін, і на іглі, тобто Останкінська телевежа, як на жаргоні називали, так, на іглі була спеціальна ситуативна кімната, де був представник Старої площаді, тобто адміністрації президента РФ, є політологи, спеціально запрошені соціологи і представники різноманітних каналів, включно з першою кнопкою Константіна Ерста. І от Помиранцев описує, як він, коли був присутній на цих планірках, як там формувалися шаблони і стереотипи. І ось на сьогоднішній день ми маємо, по суті, за 20 років, коли російське суспільство, в тому числі освічене, у нас були колись хороші контакти з Московським, Санкт-Петербурзьким університетами, де, до речі, багато вихідців з України, і які, ви маєте рацію, так, ну, не висловлюються проти. Можливо, вони і не схвалюють, але вони або залякані, або асимільовані в офіційні структури, і вони мовчать, вони не хочуть втрачати свої якісь соціальні статуси. Тому дійсно, ви влучно сказали, нам не варто паритися, тому що на сьогоднішній день, ось я можу абсолютно відповідально зазначити, що навесні ми мали зустрічі з ректорськими спілками, конференціями, окремими університетами, березень, квітень, травень, майже щодня в мене відбувалися такі зустрічі. І ось сьогодні, коли я виклав в Фейсбуку і в Твіттері фотографії те, що відбулося з університетом, ми отримали слова підтримки і співчуття від наших колег з польських, німецьких, голландських, італійських, іспанських університетів. І це дуже важливо, тому що вони розуміють, що наука не є поза політикою. Наука не може бути поза політикою, тому що коли гинуть люди, то наука має піднімати свій голос. І ось, власне кажучи, наступного тижня я маю бути у відрядженні в Празі, бо зараз Чехія головує в Європейському Союзі. І на базі Карлового університету в наступної середи, 19 числа, буде відбуватися форум університетів Східного партнерства, де далі продовжується вже напрацювання, вже не обговорення навіть, а напрацювання шляхів підтримки університетської освіти і науки з боку наших європейських колег. Насправді, тому повторюся, так, ваша фраза про те, що нам треба просто забувати і займатися власною наукою. Спасибі, дуже дякую. Цікаво з вами було поспілкуватися. Тримайтеся. Бажаю, щоб ви там все відремонтували в університеті, щоб більше такого ніколи не відбувалося в Україні. Володимир Бугуров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. От, друзі, маю невеличку